Один з способів оновити дані – через центр надання адміністративних послуг. Ця послуга в ЦНАПах працює у порядку живої черги. Її запровадили, щоб військовозобов'язані не витрачали в чергах багато часу, а не для того, щоб вручати повістки чи відправляти їх на ВЛК. Про це в ефірі нашого каналу розповіла директорка департаменту Центру надання адмінпослуг Києва Наталія Шамрай. З 18 травня, суботи, ми розпочали надання такої послуги з оновлення даних військовозобов'язаним. В суботу працювали доволі успішно, дуже швидко працювали. 10 хвилин було достатньо на одного заявника для того, щоб оновити дані. В понеділок підключилися всі ЦНАПи України до роботи в системі. Зрозуміло, що в тих, в кого не було досвіду суботи, вони тільки проходили такий досвід, мається на увазі адміністратори ЦНАПи від ЦНАПи. Тому система працювала повільніше, в незалежних від ЦНАПів причин. Трошечки, скажімо, час обслуговування збільшився до 25 хвилин. Сьогодні ми працюємо швидше, аніж вчора. Маю надію, що все налагодиться і будемо працювати таким чином, як ми працювали в суботу, дуже швидко, ефективно і результативно. Компетенція ЦНАПів тільки ввести прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код, зазначити місце реєстрації, місце фактичного перебування. Людина при собі повинна мати мобільний телефон актуальний, на нього приходить смс-інформування з певним кодом, який вводиться до системи. І далі система генерує витяг автоматично, який видається на руки заявнику. Не перебирали на себе ЦНАПи функції ТЦК, тому ми і не відправляємо ані в ТЦК, тобто ми не видаємо повісток, а не розміщуємо ТЦК в ЦНАПах, ми не відправляємо на ВЛК. У нас немає тих функцій, які є функції у суб'єкта надання цієї послуги у ТЦК, тому от мобільний застосунок і ЦНАПи – це сервіс з оновлення даних.